Допомога армії в селищі міського типу Міжгір'я 15 квітня представники благодійного фонду «Боржавська надія» передали для закарпатських військовослужбовців бронежилети. Фонд «Боржавська надія» і компанія «Сітіван» передає вам ці бронежилети підвищеної якості для того, щоб вберегти життя закарпатців, які немало, які їдуть на фронт, на передову, або ті, які стоять на блокпостах. Сподіваємося, що це збереже багато життів. Для захисників, які боронять нашу країну від наступу російського ворога, благодійники надіслали 30 високоякісних одиниць тактичного спорядження. Передали для Збройних сил України ось бронежилети в кількості 30 штук, для того, щоб наші військові були захищені. Підтримувати нашу армію, наших українських захисників, які віддають своє життя за нашу країну, зараз обов'язок кожного. Зараз ми хочемо допомогти та підтримати наші Збройні сили України, для того, щоб вони подякувати їм за те, що вони захищають нашу державу і дають нашим дітям шанс на світле майбутнє. Я вважаю, що всі громадяни, всі організації мають допомагати, як можуть. Отримана допомога високого ступеня захисту. Волонтери робили пробні простріли пластин і показали, як вони виглядають після влучення кулі.